військовослужбовцям в цьому храмі підняти рівень фізичної підготовленості до відмінної оцінки. Спортсменам показувати високі спортивні результати, тренерському складу талановитих учнів, а організаторам подальших успіхів у розвитку інфраструктури спорту. Я хотів би сьогодні подякувати будівельникам, всім без виключення будівельникам, які, починаючи з проєкту і завершуючи косметичними ремонтами, долучилися до цієї будівлі, до цього фізкультурно-оздоровчого комплексу. А сьогоднішнього дня він почне функціонувати. Даний комплекс унікальний в тому, що він на сьогоднішній день єдиний в Національній гвардії, такий масштабний, який дозволяє забезпечувати одночасне проведення занять. З порядка 200 військовослужбовців одночасно можуть тут займатися і проводить певні заходи. В даному комплексі будуть відпрацьовуватися програми бойової підготовки. Крім того, передбачено заняття для підрозділів спеціального призначення, передбачена висотно-штурмова підготовка, горна підготовка можна здійснювати. Також даний комплекс може використовуватися як база для навчально-тренувальних зборів та проведення змагань різного рівня вплоть до чемпіонатів України, якщо буде на те потреба. Згідно програми тренувань, ми маємо займатися тут два рази на тиждень, як на скалодромі, так і на смузі перешкод. Отже, ми відпрацьовуємо тут подолання перешкод в опорному та безопорному просторі, евакуацію постраждалих в гірській місцевості та під час стихійних лих та техногенних катастроф. Як ви бачите, ми можемо займатися тут і влітку, і взимку, під час гарної або поганої погоди, немає значення. Даний комплекс відкривав перший заступник міністра внутрішніх справ генерал-полковник Сергій Яровий, командувач Національної гвардії генерал-полковник Микола Балан, заступники командувача, командири військової частини Київського гарнізону, фахівці фізичної підготовки, гості, президенти федерацій і фірми, виробники спортивної продукції, партнери Національної гвардії «Бойко Спорт» та «Інтератлетика».